Прошу долучитися служби автомобільних доріг, так як ви казали правильно, по тристоронній угоді. У нас готові три сільські ради, допустимо, на сьогоднішній день, Хорошки, Снітин і Вовчик, використовувати власні кошти згідно програми по обласній. У нас є затвердженою з областю і з депутатами обласними цей перелік доріг, які будуть ремонтуватися. Але б хотілося, щоб цю дорогу, вже якщо ремонтувати, так відремонтувати спільними зусиллями, тобто служба автомобільних доріг теж помогла і долучилася, щоб ми повністю закрили цей проміжок. І хотілося б також наголосити про те, що у нас в цьому році на День Незалежності у селі Біївці біля Семененкової хати, це Таранниці, будуть відбуватися дійства, які будуть запрошені дуже велика кількість людей, як з області, так і з України. Також би хотілося, щоб все-таки звернули увагу і на дорогу О-17-13-175 Біївці-Таранниці-Вили. Там уже й дамба в такому стані, як мінне поле. Тому я дуже вас прошу, будь ласка, якщо є можливість. Дорога Лубни, Вирішальне, Лохвице, допустимо, скажімо так. В районі Литвяків взагалі там немає вже не то, що дороги. Там залишилося тільки... карту. Да, оця, і отут ось у нас хитці шеки, у нас вже взагалі туди не ходить навіть маршрутка. Всі відмовилися перевізники їздити, тому що дороги нема. У нас також є і дороги, якщо ви бачите. От, є така дорога в нас П'ятигорці-В'язівок. Це територія Лубенського району, і якщо хто спускається з гори, уже з Ожицького району, то через П'ятигорці, через Михниці проїхати в край неможливо, маршрутчики їздить. Теж. Да. Всі присутні їздять всі, точно. Всі туди, так. Да. Якимовська дорога, далі от Якимова, йде дорога на Кратовщина. Тут практично даже і трактором не проїдеш. Сазонівка, Круподеренці. Проблеми, пояснюю чому, тому що планується створювати опорні школи, вони затверджені, по них їздять автобуси. Автобуси це стратегічне питання. Да, це стратегічні питання, які в першу чергу ми хочемо поставити. Минулому році ми дуже ретельно, повірте, що дуже ретельно зробили ямковий ремонт, але висипається дорога поряд. Тобто одну ямку зробили, тобто я розумію, що є таке розуміння, як старіння матеріалу. Хочу ще попросити включити ваш перспективний план, дорогу десь 0-17-13-182. Значить, там взагалі зруйнована дорога між висачками і дишками. Шкільний автобус не може вже там їхати, він зачіпається нижче. Ми говоримо про ремонт доріг, і це гарна справа, дійсно, дороги треба ремонтувати, як можна швидше. Але ж потрібно посилити контроль над цими дорогами. Те, що в вагові комплекси можна поставити. У нас був приклад, коли дійсно засіла машина, провалила дорогу повністю, громада допомогла її витягнути, поліція приїхала, склала акт на невеличкий штраф, але коли запропонували водителю проїхати на ваговий комплекс і зважитися, він сказав, що я цього робити не буду. І на звернення до поліції нам була відповідь, що поліція не має права його супроводити до вагового комплексу. Тому, для того, щоб посилити відповідальність, можливо, надо внести якісь зміни до законів, щоб можна було цього перевізника доставити до пункту вагового комплексу, або заставити його почекати, поки ваговий комплекс приїде до нього, щоб зважити і оштрафувати за... Пане Руслан, давайте зробимо це спільну ініціативу лубенських депутатів. Я абсолютно готовий її рухати теж усіх. Я хочу так. І я хочу додати, Руслан, це моя пропозиція, власне, також всіх... Я підтримую, це слушна думка. В прошлом году обіцяли, как бы, областні депутати, що куплять несколько комплексів. Ну, це реальна проблема, большая. І я вже обращався не единожды, і нам хоча б їх 5 на округ. У нас є недорого. Стоїть він 170 тисяч. Так це на район з людьми. Я за те, щоб їх було не 5, а 15-20. Кожен район хоча б по одному два. Серед нас немає ні представників, ні Булону, ні Кернела, ні Астарти, ні газовінщиків, тих, що чайники їздять. Вибачте, державні дороги, які сьогодні ми називаємо, це державні дороги. Це державне майно, знищене конкретними людьми. І вони сьогодні не несуть ніякої відповідальності. Вибачте, а ну підіть, знищіть державне майно, іншого плану вас посадять у ТУС. Сьогодні власники великовагових транспорт, який застрягував конкретно, зафіксовано. Ні однієї справи порушеної кримінальної немає. Ніхто не поніс матеріальної відповідальності.
Давайте вирішимо раз і назавжди. Якщо не вистачає вас коштів, бо відписка прийшла, що не вистачає коштів. Нема питань. Сільська рада виділи і купи знаки. Поясніть нам всім, хто повинен чи має право ставити обмежувальні знаки. Тому що машина сіла на мости, ГАІ, знаки, міліція, поліція не має права ставити. От скажіть нам усім, хто повинен, ви нам раз і назавжди всім поясніть, хто повинен ставити знаки. Обмежуємо. Ми повинні ставити. Скільки раз ми до вас звертались, поставте? Смотрите. Добре, не треба рахувати скільки. Ви нам дайте другу відповідь. Як нам вирішити це питання з знаками? Надо, вони купують знаки за свої кошти. Але ж вправі купити їх, передати, ми їх установимо. У нас на 27 тисяч наворували знаки. Ваня! На 27 тисяч вони їдуть і витягують. Сняти ті таблички. Володимир Володимирович, добре. Є, я вам покажу. Громада їх сама й охоронятиме. Ви тільки скажіть, вони купують, але які знаки їм купити? З обмеженням на віз чи я? Я прийшлю вам спеціально. Коли ви прийшлите його в район? Давайте виберемо так. Завтра. Шановні сільські голови, ви готові будете завтра зустрітись з представником? От завтра приїде. Ну хай він покаже, на яких дорогах обмежить рух вагових транспорт. Не треба втрачати час. Ви маєте дати пропозиції по потребі, прорахувати кошти і дати. Це ж не потребує наради. Добре, тоді кожен сільський голова. Хай скаже. Я прошу голову районної ради зібрати пропозиції про необхідність, відповідно гарантії фінансування, і служба коректує і встановлює. Дуже гарно. Виділяєте кошти в нашому районі, взагалі на окрузі. Це, я думаю, що таких депутатів не було. Ми вам бажаємо здоров'я, подякуємо всі, давайте разом. І побажаємо, щоб ви найбільше коштів направляли, ну, ясне діло, в Лубенський район. Володимир Володимирович, дуже вам велике спасибі за співпрацю у 2016 році, тому що ви приїжджали із керівництвом області, було порозуміння, підтримка і відремонтували багато доріг. Я думаю, в цьому році, так як казав колега мій командар, треба більше зробити. Так що велике дякую, вам спасибі. Дякую, Петрівна, дякую. Самий гарний керівник і будь-хто нічого не зробить без підтримки громади, і тільки разом ми зможемо зробити більше. Це є абсолютний факт. Я дуже дякую вам за те, що ви об'єднуєтесь навколо гарних ініціатив, які розвивають наші громади.